Херсонському облмуздрамтеатрі імені Миколи Куліша відбулась благодійна вистава «Оскар і рожева пані». Цей мистецький проєкт привезли актори Національного академічного драмтеатру імені Івана Франка. Всі кошти, зібрані під час вистави, підуть на лікування онкохворих дітей. Про це розкаже Світлана Піцан. Перед початком вистави відбулась прес-конференція, на якій головна актриса Ірма Вітовська розказала, що «Оскар і рожева пані» побувала у Харкові, Львові, Одесі, Івано-Франківську, Луцьку. За два роки цього благодійного театрального проєкту зібрано 1,5 мільйона гривень, які були перераховані для лікування дітям з онкозахворюваннями. За ці півтора року ми не граємо це кожного разу. У нас є 4 місця виїзд. Там ми пробудовуємо і дякуємо завжди всім директорам театрів, які можуть стати і спаяти нам оцей тур день, тобто віддати нам цей день. І власне у нас були по 8 міст перші, потім 4, десь 2, десь от весною ми будемо Миколаїв, Одеса. Тобто, і я вам скажу, що це свідчить про те, що театр може бути соціально активним і успішним, тому що насправді проект вдався і з художньої точки зору. Це соціальний проект. У виставі грають і діти, оскільки «Оскар і рожева пані» – це історія невиліковно хворої 10-річної дитини, яка пише листи Богу. Владислав Волюк розказує, чим для нього стала участь у цій постанові. Ми робимо в першу чергу діти цю справу не для того, щоб там проявити свої там творчі здібності, а для того, щоб, мабуть, допомогти дітям все ж таки в першу чергу. Ну і вжитися в роль було, мабуть, також доволі важко. Під час вистави «Оскар і рожева пані» глядачі можуть робити благодійні внески ось у такі бокси. Всі кошти, зібрані під час цієї вистави, будуть перераховані в онкогематологічне відділення Херсонської обласної дитячої лікарні. В залежності від суми, яка буде зібрана, разом із громадською організацією ми зберемося і це питання вирішимо. У нас є дитина, яка потребує на сьогоднішній день трансплантації костного мозга за кордоном. Це величезна сума коштів. І це кошти, які потрібні для дітей, які перебувають зараз у відділенні. Я приїхав, побачив, що це з благодійною ціллю. Не подвійне, потрійне задоволення получимо. Спілкування з любимим моєю артисткою і те, що буде допомога дітям. Під час прес-конференції директор обласного музично-драматичного театру Олександр Книга зазначив, що колектив театру додатково перерахує 5 тисяч гривень в онкогематологічне відділення, незалежно від суми, зібраної у боксах. Я вважала, що Ірма Вітовська більше комедійна актриса. Але коли дізналась, про що вистава, для мене це стало більш цінним, важливим. І я вже з іншими думками сюди прийшла. Ніхто більше не сміється зі мною. Всі бояться за мене. Чому? Мабуть, тому що я не дуже хороший пацієнт. Я не з тих, хто дарує віру в могутність медицини. Хоча я ніколи не жалівся, коли мені було боляче. Світлана Піцан, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Сьогодні у Палаці дітей та юнацтва презентуватимуть виставку дитячих робіт «Вернісаж-2018». Про це телефоном розповіла Катерина Корчагіна, голова громадської організації «Світло надії». Багато років тому ми почали проводити ці виставки. Вже понад 18 років у нас проходить цей вернісаж. З кожним роком все краще і краще роботи діти роблять. І сьогодні у нас, в цьому році, у нас прийняло участь 92 дитини. 112 робіт було виставлено на конкурс. Діти з навчально-виховних комплексів, загальноосвітніх шкіл, діти, які навчаються в цих школах, діти з інвалідністю. В цьому році у нас була тема, ми ніколи не давали теми, да? А в цьому році ми дали «Природа і наше місто». Вернісаж відвідують і наші кореспонденти. Сюжет про це дивіться у наступних випусках новин. Поки що у мене вся інформація про погоду розповість мій колега Антон Коломієць. Залишайтесь з нами.